Буде виступати Андрій Мельников. Так, я только ближе подкачу сядушку. Так, зараз что-нибудь смонтируем. Что-нибудь потрендим. Апошнім часом спевать ничего нового у меня не пишется. В плане поспевать. А в плане что сказать, как бы формулируется. Старенькая поспевать. А? Можно и старенькая поспевать. Так второе, да, оно будет как комментаром. Второе будет вести комментаром до того, до Андрей, я тебе зручнейшую дам, на. А это кресло? Скворечник. А это скворечник, это кресло? Замешательно. Я б навіть сказав, що це худший зедлік. Зедлик. Дякую. Так, это вельми классно. Ой, гляди, які сковородіся тут. Во. Добре, що тут узгадали, коли сюди їхав, коли сюди йшов, узгадував, кілька ж людей, які тут побили, яких ми стратили, яких може варто узгадати. От до свого сорому про Віктора Креза я просто забув, коли нагадали, тому що я його читав, як краєзнавця я його читав, але я забув, що він тут був. А може він тут був, коли мене не було, якраз той год. И он был еще ранее, маленький. Ні, навіть на фесті. И на фесте. На фесті Аршанської. Ну, максимум у 13-му році, може, мені і не було. Віктор Крес, Владимир Пузиня, такий майстер інструментів, який відкривав один з фестів великою трубою, народний такий діяч. От з тих, хто самий старий. Сергій Миколаївич Ханженков, який сидел за то, что хотел взорвать минский глушитель там. В 19 годов отправился Ханженков, да, в 19 годов отправился в лагеря про свое змагання, свою дисципліну. Як узгадувала його жонка з подарення Олена, там уже за 70 годов було, а кубики на животі були. Тобто чоловік, який себе вельми тримав у формі. Невеликого кубики мышцы. Кубики, да, кубики, то есть он качал пресс, и коли ему было по 70 годов, ну, нажали его, ему бы и зараз еще 80 не было, ну, помет. Это Змитер Сидорович, який молодей, помер, чим ось ми з Іллею його ровесники, да, а його вже кілька годов нема, може, з того ж самого 13-го року. До 50 годов не дожил. 14-го года нема. Основальный гурта Камелот. Так, это Четырех назвал уже. Четырех назвал. Это Игорь Семберов. Писал на Таніни вірші, виконував. Як вони так вельми добре сошлися у творчому плані, що мне одна песня есть любимая Игоря Семберова. 5 назвал. 6-я Вичка, Кривичка. Вікторія Ткачук, яка літерально тільки пару годів тому від онкології, зовсім там 30 годів з копійками на Саркані дожила. 6. Може і ще когось не назвав, ну може нагадаєте. Вчора поховали Вашкевича. А він був тут? Тут не був, да, але... Він не був. Я медовито спробую згадати тих, хто добиралися сюди по яких причинах. Що у нас тут отримлюється? Бардовський фест, наукове читання, вже які такі риси відбуваються з моментом. Это классно, то есть, коли люди могут приехать и не для того, не для статуса, не для того, чтобы надруковали, просто, знаете, найти свою аудиторію, щось таке творче. Академічна пляцовка. Да. І не это цеховость, правда, Сподар Буловацький, який математики, який там читав математику, який читає переклади, читає вірші. Олена наша Корошенко, яка биолог, але толстейшую историчную книгу, по сутности, написал. Это не по-белоруску, то есть у ранейших белорусов такое не было в опошній. Такая цеховость была певная, яка замінала белорусам розвиватися. А у нас она тут переодолюється. То есть белорусы не любили щось вузенькое. Вот вузенькое. Коли ты специалист, особливо это в музыке башно, коли ты не скончал там этой консерватории, коли ты не шел по линии музычная школа, музычная учельня, потом консерватория, який ти музик. Ти не вийдеш. Коли ти не народився в городі Мінську, ну хай ти Євгеній Глебов. Але Євгеній Глебов, великий композитор, он і в кінці життя казав, що мінська тусовка його так і не прийняла. Хотя мы видим. То есть они восприняли, что он все равно чужак. Ну, народился в городе Рослав. Да. Зрославля, так, етнічна Білорусь. Коли він сюди приїхав,
І знов таки поїхав поступати у Могилев. В Могилеві його не прийняли у музичне училище, тому що чоловік не віддав нот. Але там був Читович був в этой комісії, і він йому підказав. Говорить, їдь одразу у консерваторію у Мінськ. Поїхав в консерваторію у Мінськ, питання задають, він не може елементарне ніяке питання відказати. Але там був композитор Богатиров, який вийшов в історію тим, що це він автор, ну, все пам'ятають, вот кто-то с горочки спустился из старейшего поколения. Там, наверное, милый мой пришел, там на нем защитная идет, на нем защитная гимнастерка, она с ума меня сведет. Так вот, это украинский некий, український романс, який Богатиров сплагіатив. Але заслуга була Богатирова не в этом. Богатиров виховав цілу плойму композиторів самих різних напрамків. Там був і Ханок, там був і Лучанок, там були люди і іншого, здається, Олег Єлісєєнков, так само його. Чоловік, який не примушав своїх учнів виконувати його твори. Тобто, хай вони вчили класику, вони розвивалися у своєму напрямку. Богатиров, який застався в історії як вельми добрий дядько, ось це Богатиров якраз витягнув Глебова. Тобто він вирішив, що він побачив, що це самородок. Не будучи сам самородком, в певному сенсі притягуючи більш іншими якостями своїми. Богатиров оказався вельми добрим організатором, композитором, чоловік, який не дав потонути таланту. А я, як чоловік, який пишу про літературу в основному, ну так склалося по житті, стверджаю категорично, что литература, напевно, не только литература творчесть, это айсберг. Мы видим только верхушку, мы видим там Анатолия Сыса. Напевно, было еще 5, 6, 7, 8 людей такого ж таленту. Але вокруг їх не оказалася команда, яка допомогла їх виштовхнути. Вокруг Анатолія Сиса оказалась команда, яка допомогла виштовхнути. То ж саме і в інших розмірах. І от в руках у мене Кремона, чеська. Город Кремона, той, який відомий в Італії тим, що скрипки робилися, да? Скрипки робилися, Страдивари, Амати, Гварнери. Пошла такая легенда, что лак, самое главное в этой скрипках это был секрет лак. Такие быцем бы это композитор робили. Мы не ведаем имя того человека, який робив этот лак. То есть и Страдивари, и Гварнери, и Амати. Все это люди, они закупали этот лак уже готовый у этого витворця. Мы не ведаем его имя. Але ми можемо однозначно знати, що заслуга його велика. Тобто не було б цього чоловіка, який придумав секрет цього лака, який випускав цей лак, і не було б такої величі цих скрипок. Вот то же самое с этим белорусским айсбергом. 1/10 мы знаем. Ну, хтось сам себе пробивал, когось інші пробивали, хтось може бути бездар, хтось може бути, як це було з Богатирем, ну от він присобачив українські романси, зробив це російським хитом русскомовным. Але при этом он кучу людей он не дал пойти вот так, не потонуть у этой багні. І самий такий яскравий приклад это Євгеній Глебов. Чоловік, який в 19 років поїхав поступати в консерваторію, він мог на всім грати, він нот не ведав. Він не ведав ніяких елементарних речей. Тобто для його було все перекрито. Коли б не Богатиров. Тобто цього чоловіка можна згадувати вже одним добрим словом. Так, дошло. Так, тепер чому почему бы это все? А там все трендеж. Это спеть, потому что нечто почну зараз спевать. На жаль, русскомовное, но так склалось. Так по логике просто склалась песня. Что пошли мы с Игорем, пошли дорога иншая, праз лес, там кладка была, гать была. Гать уже частково разобранная, рыбаки там ходят, а кладка зломанная праз речку. Вот из-за того, что довелося все это робить, довелося в речку лезть, а вода там холодная, а речку ще треба перенести. І неповний час там вошкалися, колупалися, Леніка обірванув все-таки. Врешті розгладили праз речку, праз эту переправу, і переправилися, і перенесли речку, і дошли сюди. Теперь песня, на якую доспела. Можно было повернуться, выйти на ту дорогу и пройти. Или важно было, ну, вырашили так, что важно было мост это узнавить переправу. Там, где не было переправы. Я колись, який пришел, ну вот разруха тут полная, але треба узнавлять. Всем.
Все мы какой-то мамы дети. И натурал, и голубой. Опять зима на белом свете. Опять зима на белом свете. Опять зима на белом свете. Берем себя, ведем домой. Что я скажу своим домашним? Своей одной, своей другой. Неужто ж клясться днем вчерашним? Неужто ж клясться днем вчерашним? Неужто ж клясться днем вчерашним? Берем, что есть, несем домой. На скрыжевании милых улиц, у город близкий и родной. Спецы пропавшие вернулись, бойцы пропавшие вернулись, отцы пропавшие вернулись. Берем страну, ведем домой. Бойцы пропавшие вернулись, спецы пропавшие вернулись, отцы пропавшие вернулись. Берем страну, ведем домой. Песня, яка була присвячена, наступна була присвячена летищу такого Геннадія Шепелева, доброго духа Аршанського поля. Там збиралися на іншому березі від Аршанського поля, від Крапивинського поля. Збиралися на його летище з 92-го року, так сталося, що кого там тільки не було на тим летищі. Але сенс у тим, що білоруси не як буде, був такий лауреат Нобелівської премії по літературі Чеслав Мілош. І коли йому брали інтерв'ю з нагоди міленіума, от починається нове тисячогоддя, йому вже там за 80 років було, 87, запитали, що ви думаєте, у 21 столітті буде вот такое для вас цікаво могло би бути? Він сказав, що це взаємодіяння християнства і буддизму. То есть это як бы две вельми подобные, на самой справе вельми две подобные релігії. Просто як християнство каже в відрозненні від іудеїв, що вам не треба бути іудеєм для того, щоб стати народом Божим, не обов'язково проходити красоту. То есть так и буддисты наказали, что вам не обов'язково народжаться индусом, как бы уже идти до нирваны. То есть вы не обов'язково проходишь шмат этих самых. Вы уже в этом житті можете себе поводить так, як належить. Для того, как войти в нирвану, можно сказать так. Ось. І як вступили в конфликт такі християни з юдеями, так буддисти з індуїстами. Вот. А поміж собою обидві так речі, вони кажуть, що не треба нарікати на те, що ми народились там не з тою шкурою, не у той нації, не у той сім'ї, да, не з тими даденими першопочатковими. Ми всього можемо досягнути вже в цьому житті. Тобто вже в цьому житті можемо досягнути. А? Ну просто буддизм не каже про Бога, это не значит, что там нема. Он просто на іншому концентрується, он концентрується на шляху. Это для тебя вольного ветру полный глоток вверх. Это для тебя великий кубок чистой воды вверх. Это для тебя, и коли твои думки свободны, ты уже не холод вверх. Это для тебя, и коли есть обраные один из них, это ты. Теплоход и скарбы розных краин. Это для тебя велик соборов и подыхи альпийских лугов. Это для тебя замки и палацы и безмежье снежных равнин. Это для тебя ты станешь могутным, будь готовый век.
планета безмежал и необсяжный сосвет. Это для тебя поэзия зорок и солнечный ромей. Это для тебя за тобою буду чинять. Я до чого буддизм, до чого. Так склалося, що у нас час від часу щось згорає, щось знищають, щось відбирають, щось конфісковують. І ми зостаємося без матеріальних речей. Але є така класна, то есть, є такі поняття, як чужая святиня, і нема більшого щастя, да, чим бачити, як згорає чужая святиня. Але коли це святиня, сам чоловік. То есть, когда мы носим эту святость в себе, что огульное у буддистов, да, его отрымливается, и все около борется, мы с собой у кишени у труны нема. Ну, знищили это место, или память остается. Головне наші учинки. Так ось у Геннадія Шепелєва там летище дровляне, по ідеї, ну так само може згоріти однойче. Коли дав занадто увагу протягнути. Этого боялся Василь Быков. В 2003 году, когда он вернулся, помирать уже, меньше месяца ему оставалось жить, а его одна фамилия, да, Геннадий Быков на той час. И он пропоновал, давайте реставруем трошки хату. Хатку давайте реставруем. Быков сказал, ни в коем разе не чапайте хаты, спалить. И он был близкий до истины, потому что после смерти Василия Быкова хату не спалили, хату снесли. Поставили там муляж. То есть быццам бы то же самое или не то же самое, энергетики-то это нема. Ось. Ну теперь, кажуть, люди намолили, стало тут того, там, быццам бы есть певное тепло в этой хате, у бычках. Узнагороды вручають там на ганку этого муляжа. Там школа нібито засталася. А школа, где он пошел первый, да, засталась, а там Рух за свободу отказывает за эту школу. Да, Але питання про то, що коли ми по буддистську будемо ставитися, це правда спокійно. Ну, зняли цей самий дах з Нясвижского колегиума, перенесли на Исаакиевский собор теперь у Петербурге. Кто там ведает, что это дах перевезенный из Беларуси на сегодняшний день. Исааки это город, гонор Петербурга, кто там ведает. То есть святыня, ну все-таки кожный, як Короткевич сказал, носит наше небо. Наше небо можно носить с собой, этим небом делиться. Ось, теплом этим делиться. Так, про летище, то что летище, писал про летище конкретно про дачу Геннадия Шепелева, але по факту это оказалось привязано до шмат таких мест, может пыльной ступени до этого места. Да. Маленькая частка свободного света, на теле мумии теплая кровь, у полный штырь плыня свежего ветру, червоная пляма, сярод снегу, сярод темры, сярод темры, сярод темры. Тебе ненавидят халуйские зграи, тебе поспробуют понищить утлом, ты прорастешь, воскреснешь, повстанешь у новых огеньчиков, новым светлом сярод темры, сярод темры, сярод темры. Вот, и теперь то, что пропоновал, можно перервать меня, скажем, на другие заходы уже пустить. Что я хочу огласить спокойно. Свою послідовність там развития белорусской литературы с комментариями музычными.
от початку и до сучасности. Там система такая, постоянно были некие хранители, как этот коллег, да? И у этих хранителей были переемники. Помирал один, на это место заступал другой. Помирал один, на это место заступал другой. Причем это люди были разных мовов. Там были люди латинскомовные были, и польскомовные, русскомовные, белорусскомовные. А литература все равно была белорусская. Вот. Так, решение народа. Это зараз уже починать. Это так зараз, хто рветься сюди? Марина. А? Хто рветься? Рвется Алексей Эдуардович? А где Алексей Эдуардович? А кто такой Алексей Эдуардович? А он с кого? А, ну да, товарищ Галич. Другу улыбнется. Кому горбату подходите? Ось, коротка історія білоруської літератури з вельми далеких часов. Уже саме таке цікаве питання виникає Кирила Туровського. Може хто чув такий гімн, який співається у церкві, який зоветься «Дай добрий Боже, зару і сонце бачить». В одних місцях він позначений як переклад Єзепа Германовича на сучасну мову, а в других місцях це претендує вже померший, так само білоруський поет Моїсей Щаднев. На то, что автор этого текста. Кто текст на самой справе мы не знаем. Не знаем, накольки этот текст на самой справе Кирилла Туровского. Ну, але песня хорошая, просто зараз спевать я не буду. Такие ретроспекция, кудись у далекие часы. Франциск Карина, то, что принес самое ценное, это продмовы и послесловие. Только у двух народов в Европе это было. Над Библией разважали именно это так. То есть до Библии давали продмовы и послесловия, давали свои комментарии. Это было в Юдею принято, потому что это в принципе принято было. Человеку там стало 13 годов, хлопцу, он повинен уже некие свои думки за этой нагоды выказать по Святому Письму. И у белорусов это было. От Скорины там и до Сыса, и навод до самой опошней, хай там не Святое Письмо, или життя Марии Египетской, или Лисина, человек, який виграв в этом году премию Гідройця. Вельми така цікава історія, тому що в минулому году на премію Гідройця претендував Павел Северинець. На мой погляд, було дві книги, які заслуговували це місце в минулому году. Это был Альгерд Бахаревич с толстыми собаками Европы. И это был Павел Северинець з долі толстої книги, яка звалася «Білорусаліп». Ось, так цікава історія була, що Орлов, який любить Полоцик, який узгадує Полоцик, який кожен раз не проминає поміж тих, хто узгадує Полоцик. У Северинця третя частка книги про Полоцик і те, що відбувається Полоцик. Як у рот води набрав, про цю книгу не узгадував увогуле. Ось, у виніку ця книга нічого не отримала, але в цьому годі Лясін, так як казати Северинець, то есть два в одним. То, за что Северинець не отримав, не потрапил в тройку, за это отримала односно тоненькая книга Лисина по житті Марії Єгипетської, яка зоветься «Лебедо». Рекомендую, але не всім. Тим, кому сподобається. Лебединая и либидо. Чи либидо, да. Может быть в два варианта. Да. Можно сказать, писать либидо, можно читать лебедо. То есть як можна поглядеть на сучасність. Святые это такие самые люди, як ми, але їх святость была засвечена их смертью. То есть, когда люди помирали годно. Тушка белая над краиной синей, Гола наша и сила, это крыш святой Ефросинии, это слово святого Кирилла. Ох, верность Софии покутников Вильни давней, то святые земли белорусской на Христа узышли покаяния.
своим синим. Стиражи насад черная были, а свинтять Божия силы нас, что в немощи согрешили. Чернобыль. Он Чернобыля занесло. Чернобыль. В этом году только, по сутности, звернул увагу на такую околичность, яка вельми цікава для меня оказалась. Якби довгу дорогу до хати всі читали, ну, многие читали Василя Быкова. Вот побыл в том месте, где он там сутыкнулся. Там же такие эпизоды, які знаковые, вельми знаковые, может, для всей истории. Коли он сидел на своем летище, писав черговий артикул, він любив слухати ворожі голоси. Чому ж я не слухав ворожі голоси? Тому що треба було писати якісь публіцистичні артикули там, на самі різні теми. Сидить, пише, приходить сусідка напротив, каже, ворожі голоси там передають, катастрофа на атомній станції. Катастрофа на атомній станції, а наші щось нічого не кажуть. Зв'язується Быков з Адамовичем. Тобто, вот это знаковое. Завязки, знаковые моменты. Зв'язується Быков з Адамовичем, жонки їх ладять в лісу, як ми ладять пікнік, і вони ходять з Адамовичем по лісу і обмірковують, що робити. Адамович вирішив, покольки особисто знайомий, вирішили, Адамович їде в Москву до Горбачова. Тут там Горбачов нічого не виказує. Поїхав Адамович в Москву до Горбачова, і ось тут ось свідчення, на яке раніше не звертав уваги, по сутності. Это то, что и чиновники вокруг Горбачова, и науковцы вокруг Горбачова, так само з усіми этими героїчними, вони всі разом заупевнюють його, що ситуація під контролем, а він знаходиться у розтерянності. І доводиться не науковцу, не чиновнику, а Олесю Адамовичу певний час доводить Горбачову про те, що кажуть ворожі голоси, і він, оказується, про це ще й не знає, про те, що доводять ворожі голоси. Після чого з'являється те повідомлення совєтське перше про те, що на Чорнобилі відбулася аварія. Тобто, по сутності, ви знову можемо робити так, що в 86-му році, в мае місяці, Горбачова могли сместити з його влади, тому що був повний бойкот вокруг. І Олесь Адамович відіграв ту роль, що він заставив. Попросту. Тому що вокруг трималося такий колпак. Пам'ятаю, як перемогли на нашій землі. Некалі любов і одвага і утворилася на нашій землі країна під червоно-білим стягом. І возникла на нашій землі країна під червоно-білим стягом. Було там, що їсти і що пить, сало, льва и досыть хлеба, одиное что болело и болит. Чернобыль наша дорога в небо, одиное что болело и болит. Чернобыль, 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 Чернобыль. Ось і часи тає минули, заїхали кудись. І любов, і одвага, і болі нема. Ні нашої землі, ні країни, під червоно-білим снягом. І болі нема. Ні нашої землі, ні країни, під червоно-білим снягом. І ось правда есть, і що, і пить. Капуста, морковка, ковалки хлеба, одиное что болело и болит. Чернобыль, наша дорога в небо, одиное что болело и болит. Чернобыль, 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 Чернобыль.
есть и что пить. Капуста, морковка, ковалки хлеба, один и что болела и болит. То березка, то осинка, елка-липка, сосна, родный край навека любимый, Беларусь, на-на-на-на. То цвет, то дубочек, то зашкалить, а то нет. Беларусь моя, моилка, все мы тут в одной труне. Все мы тут в одной труне. Было бы смешно, если не было так грустно. Не, ну это типовий белорусский гумор. Белорусов понятно было. Традиційний. Потому что белорусы наибольш близкая нация до буддизма. Накольки тут усього понищено, ще й своїми руками публікують. Білоруськими руками, білоруські святині по білоруському. Белорусы думают, что они вечные. Это, ну, Та ми і думаємо, трохи що інше. Але святині можна Они не думают. самим же изнести. Я думаю, что лавка Клівтона у Куропатах белорусскими руками регулярно знищається. Ну, это да. Так, а тут була цитата, напевно, все-таки вірш, алюзія такого з віршем Исаковского. Это было Исаковскому, да, край родной, навек любимый. Где найдешь еще такой? Исаковский лечился белорусом. Его дом-музей, там десь на усходе Смоленщины. Там был такий другий чоловік, зараз чоловік номер один, який заснував Молодий фронт, кшталту, это Павел Северинець. Ну, это не зовсім так, ну, фактично, коли Молодий фронт уже узник, то так. А другий чоловік, це був Євген Скочка. І він займався вирубкою лісу, в тому ліку на Смоленщині, і добрався до музею Исаковского. І там йому розказали цікаву історію, накольки Исаковский ревнував до Янки Купали. То есть Исаковский не только перекладал белорусских поэтов, он сам лечился белорус. И он вельми ревновал, что в белорусской литературе не вивчають Исаковского. И вовремя не поминают, потому что Исаковский пишет по-русски. Был еще таки Александр Трифонович Твардовский, який пам'ятав, что он белорус. И классик русской литературы. И тому для меня белорусская литература это многомовная литература и только так. Давай И помянем это. да, и Достоевский. А я помянул этой самой песни, там цитата из «Родный край навек любимый», да, где найдешь еще такой. Да, вот. И Достоевский это вельми белорусский письменник, да, хотя по своему перфекционизму, поэтому что занудство, перфекционизм. То есть белорусщина это куда-то вглубь. Это вот лезть и корпаться и доводить до конца, покуль не долезем до глубины души. А переемность такая. Над країною хмари, крикне, шутно, глухо, наші надії мари, замятає завіруха жах. У чоловічих серцях темра Україна угодчасна тільки у твоїм окенцевим одним світло не згасла. Вийди, ясно, пана, вийди, моя кохана, я тебе чекаю пару. И со мною мои кони, что по снегу отваливали, когда не заради шага, понесут на шпака, роспач ніколи не догонит. Те раскошни, те запущи мимо вёсок, мимо лежал, мимо замков старожитных. До местин, где нас устраивают, до местин, где нас поднимливать будут сябры однодумцы. Сухі речі посполитає. По растерзанной айчине чужаземны войски рышуть, крумкачы справляють трызну, але зникнуть папялішчы незалежнасці паходні ў нас і гонар і сумленне под хоругвамі з пагоняй па
войсками отраджения прыдем, мы ясно набрыдем, моя кахана с нашим войском незалежным до своей земли одиной вернем, лясы и парки вернем, своей фольварки и колести непозбежно. Мы отродим всю краину, наши маёнки у пушек, наши русские, наши вежи, наши замки сторожинные. От Балтыку и до Крыму до Мести, где нас падтрымліваць будут сябры однодумцы, сухі Речи Посполитая. Хранители и пераемники с этого часу починают. 200 годов, в этом году, по моим подликах, 200 годов белорусской литературы. Починается она с Адама Мицкевича и кахання Адама Мицкевича. То есть он писал верши свои с детинства, там Наполеона вот нечто написал, когда проходили войски про Новогорода. За что потрапил у карцев? То есть потрапил у карцев не за то, что Наполеона, а потому что не поверили, что это написал Мицкевич. То есть вырашили, что он однекуль сплагіатив и прописал сам себе. Ось. Потом оказалось, что помиляются люди, что он сапраўды пишет классные верши. И он писал и ориентовался на античность. Все это была античность, а потом закахався в такую Марию Верещаку, з'явився там у її у маєнтку, почали вони бадяться по березі озера Світязь в 1819 году. И он читал там свои верши, масса, великая колькость этих вершей его было. Зустріли рибака, і рибак розповів некую легенду про Світязь. Марія Верещака сказала Адаму Мицкевичу, що ось про що треба писати. Ось як треба писати. Тобто Адама це зачепило, його почали з'являтися балади. У житті це більше не проявилось, тобто це кохання оказалось не зреалізоване. Адам Мицкевич він любив жінчин. Там шмат всіляких було коханнів. Ось, але з Марією Верещакою так сталося, що ось вони розбіжались. Але вона відіграла таку роль, що білоруська література, на мой погляд, з цього починається. Вона починається з того, що Адам Мицкевич від античних сюжетів, він звернувся до сюжетів балад цієї землі. Світязянка. Світязянка, і там пішов... А Микола Гусовский, пробачте, не белорусский поэт? Латина. Но тут то, что я недостатково компетентный. Конечно, белорусский. Но это латина, это еще одна мова, но это 15-16 століття. А я вже з того часу, коли з'являються конкретні носьбіти і переємники. То есть вот хранители, можна так сказати по-русски. Хранители переємник. Ось хранитель оказався Адам Мицкевич. Таким чином, він прочитав, читаючи лекцію колеж Франц, він згадав 10-мільйонний народ, який живе на територіях. На цих територіях. Ось. Тобто він перший, напевно, в Європі згадав 10-мільйонний народ. Характерно, що 10-мільйонний. Тобто, скільки нас зараз, тільки тоді означав Адам Мицкевич, який зі своєю культурою, зі своєю мовою. Потім з'явився... Ну от, да. Що-то треба з цією... Тема фольклорно-легендарна тим стилем. Як за пущей, за лесом, за болотом, за сакою, недобрым мест, каля віру над ракою стоїть хата в хаті. Моя коханая живет, новокольный людсовет, ведьмаркою її. Двери отчини, коханая моя, солнце глыбине, коханая моя, запали огни, коханая моя, подари мне сына, подари мне сына. Понад хаткой тянется дымок, держи свою брату, держи панок. Не ходи ты до речки, не ходи до хаты той, бо нечиста сила оволодає тобой. Двери отчини, коханая моя, у сердца глубине, коханая моя, запали огни, коханая моя,
сакочуть, почвари равуть, почара то русалки, ари п'ють. Сови розгукалися, виє вовкалак, а ми у хаті з ведьмой, і я тепер ведьмак. Двери отчини, коханая моя, сердце глубине, коханая моя, запали огни, коханая моя, подари мне сына. Двери отчини, коханая моя, сердце глубине, коханая моя, запали огни, коханая моя. Подари мне сына, подари мне сына, подари мне сына. Приемник. Такая переход до приемника — это проспешный человека кіновраці має відносини до білоруської літератури, або переклади на цю білоруську літературу, і подія, яка там пісня Литовського легіону. Юліуш Словацький народився в Україні, жив певний час у Вільні. Для кого це О! Послухаємо. Дичь. Алексей Эдуардович! Алексей Эдуардович! Так, здымаем, так. Курлыковый. Жартушка! Их более, чем нас, причем несколько разов. Ну это не случайно, не. Видатно. Зима почала. Ну так цікаво. Вот так, да, Литовский легион. Литовский легион. Жартушка, Алексей Эдуардович! Жартушка! Литва живе, над нами сонце, правда устала, і кольки серце для краю б'є. Литва живе, над нами сонце, правда устала, і кольки серце для краю б'є, і кольки б'ється, перестала. Треба бути камнем, кого терпеть муки, держу и плетит, а мы до помсты с железом устанем, до новых думок и новых песен. Помста уется с нашей веры, грозно несется Иисус, Мария, марш наперед. Альгерду Москаль погрожал своей струней. Мою Альгерд, Рим посланцам, носите свой город в эту походню. Вопль загаснет, выйду и сам дам. За послами грозною ставкой стартуешь ночь на горах московских, спад грозных стягов литовских. Москве дослал великодная яйка. Ворог трясется за нашей веры, грозно несется Иисус, Мария, марш наперед. Мур Ягайловой столицы расквитнея диванами, погляд милый заискрится поміж смехом и слезами, а я купоте на сударенев камень с той вежей бурой сорваный, как нехо тяжким повиданием и едемина унуков сустрене. Затрасется за нашей веры, грозно несется Иисус, Мария, марш
наперед і не викажуть нам у вини. Я ніхто не запитає, а ті живые і яще ли ті вини, а ті усилі погоня святая, тик зашумим же стягами, как светлую волю достать. Мы летим, а вслед за нами орлы, орлы, орлы летят. Помста уедется с нашей веры. Грозно несется Иисус, Мария, марш, марш наперед. И не пытайте, чому ж так мало, чому ж толькі горстка стягов віється, больш нас було з гэтага древца, ура крону пообламала, железо цапы, воюють на судок, кули свистять ли її на шкілі, лавр нам на трубу, заливку кине, а ворог собі з яє зробить зв'янок. Помста ується з нашої веры. Грозно несется Иисус, Мария, марш, марш наперед. Зараз даємо на пересменку Олексій Едуардович Галич. Алексей Эдуардович. Еще? Ты уже готовый? Читай. Вітаем, просим, просим. Патриций. Да. Як Паненко. Алексей Эдуардович, только что, зверніться увагу, пролетела жар-птушка наша. Добре, добре. Так, Олексій Едуардович показує ще, да, ще протягує. Так ось піроємник. Хто став піроємником? У той час, як у Парижі читав Адам Міцкевич про цей 10-мільйонний народ, лекцію згадував про 10-мільйонний народ, який тут має свою мову і має свою літературу. Напевно, хтось тепер перекинулося до чоловіка, який поставив ідилю, да, Вінсент Дунін Марцинкевич. І він так і заставався, ніяким він не був білорусом. Скажем прямо, то есть это было все-таки человек, который виявлявся поляком, але отчувал свою службу. Нет, частка польской культуры. Кто, Марцинкевич? Конечно, это частка польской культуры. Але він відчував свій обов'язок певний перед тим народом, серед якого він жив. Тому певний час нес і він, а потім його переємником став такий самий шляхтич, по ідеї. Тобто, який до кінця життя виявився поляком. То стверджаю категорично. Тобто, що б ми не читали в подручниках, що ми не казали дітям, але Франтишек Богушевич помирав поляком. Помирав поляком, і його служіння білорусам воно пішло по одній досить простій причині, дякуючи Ілоїзі Ожешки. Дякуючи Ілоїзі Ожешки. Коли помер Вінсент Дунін Марцинкевич, прикладно в той час з'явилися перші вірші. У тим ліку білоруські Франтишка Богушевича. Ілоїза Ожешка дала таку рецензію, що по-польську у вас доволі посередна річ. Посередная, докладнее не ему, вот, она писала это Карловичу, опекал Богушевича, она писала, что по-польську вершу його посередно. От по-білоруську це щось цікаве, треба стимулювати того чоловіка, щоб він писав далі по-білоруську. І таким чином Карлович, який застався у польській культурі, він профінансував тим ліку, він допомог Богушевичу здесь. І допомогли видати ту книжку, і дудка білоруська, і скрипа, і той самий смик білоруський, і потім скрипочка ще була подрахтована. А помирав Богушевич, він заставався поляком. Але служіння його було, от таке служіння було білоруське. Наступний чоловік, який вчився дитенком, да, у школі, приходив до Дуніна Марцинкевича вчитися у його дочки. Не у Каміли там іншого було. Цезарини вчився. Це є шляхтич, так, як його. Так, зараз успомню. Антон Лявицький. Антон Лявицький. Особо недооцененная на этот час, особа, яка створила цілу плойму псевдонімів. Я створила псевдонім СК.
Купала, Колос, значить, їх сябра, это Антон Левицький. І він же пропонував, у нас мав бути Купала, Колос і Криниця, 3 псевдонім. Але Максим Богданович Криницею бути не захотів. І тому таким чином у нас із них третій там кається, третій став Кондрат Крапівайль, це зовсім інша історія. Зовсім іншого часу, яка не має дочинення. Максим не захотів Богданович стати Криницею, таким чином ця концепція трека, вона випала. До вогнища подойти. А кто в лесе отзовись, Мотивация. а кто идет домой, а там и дева груднистой такой громаде белогрудистой, а там и дева груднистой громаде. Татьяна! Иди! А что я ныть особенно на сонных полячах, на лугах криви, на дорогах лаптях, несут свои кривды, косы шаблидиды, несут свои кривды, косы шаблидиды. А куди несуть эту кривду всю, а куди же несут нам пока свою, несут на тебе целые свои души телы, на тебе целые свои души телы. А хто ж їх не на 1 мільйон кривду несть на уши, а будем їм сон, ребята гора, судьи прокуроры, Донецкий закон, ребята гора, судьи прокуроры, Донецкий закон. А чего ж захотелось им по горжаным верхим, сляпым, глухим, захотелось людьми зваться, ты никуда прочь Бога не бояться. Захотелось людьми зваться, ты никуда прочь Бога не бояться. Ах, кто в лесе завися, кто идет там отзовись. Это вот сейчас поймем. Ну что, Алексей Эдуардович! Аплодисменты, да. ну не снимай эту тогу, иди в то. Можна у той, але гітару треба взяти. Уже фотографий хватает уже. Подпівати можна, Олексій Эдуардович? Він зараз візьме те саме. Гітару. Звернуть свій плой. Як жахливо, ви глушите його. Зараз. А, за табуретку сяде зараз этот... Ну дайте ему точку опоры. Галич, Алексей, будешь сидеть на табуретке? Ну, конечно. И он перевернет весь. Это один табуретка у Леки. Забыли дома сегодня. Да, я приглядался, и пенек есть. Можно здесь есть, вот, ну, я не ведаю. Вот там можно. Вот что выключить можно камеру. Не можно. Это Фиксует. так само. У меня средства вольные. Євгена, можна? Можно, конечно. Так, тоді Вот пенек хороший. піднесім тобі. Кому? Чего? Ой, так хорошо. Так хорошо, что мы дожили до этого момента. Посунься ближей до огню. До огню, по сути. У меня такое выражение, что Андрусий, он займается осветницкой працей, по всей Беларуси ездит по школах, вот там по творчих коллективах, розповідає про правду. Вот, Кажи правду. я зайздрошу. Максимум такая аудитория. Это же мне редкий момент, де ви мене послухаєте? Там Значить, по Белсату, по Радіо Свобода, значить- чи по яким медіа? Тут можете послухати. Значит, нам пошанцевало просто. Это частка белорусского айсберга. Ось, у меня просто есть Максимовці аудиторії, вельми много людей з вельми розумними думками.
И то, что вы какого-нибудь там Мацкевича слушаете, это не значит, что Мацкевич у нас вельми Не, крутой. мы никого не слухаем. Это один сам... Не, Маскевич это крутый. Был крутый. На зараз он, наверное, не тоже. Не, просто вот про... Затормозил. Не, просто мы уехали электричкой, вот с Митером и вот Ильем Мицкевича вспоминали, что... Докладнее я вспоминал. Что он больше патриот за Костюшку, там, за інших. Тому що реально він так любив свою родину, і ну, не тільки малую родину, але навіть у таким політичним сенсі він ніколи себе поляком не називав і ніколи не казав про свободу польського народу, хоча він імкнувся там эти отрады некие войсковые организовать супрацаризма, но але ён ніколі не казаў, що за вызваление польского народа. Звычайно, вот он про свой край казаў. Тому это уникальный выпадок в нашей истории. И не проблема в чым, что я три разы в осень возил экскурсию для польскомовных курсов наших белорусов, але якія рихтують карту поляка, вчать мову. І отрималося, що я був свідком того, що в музеї Адама Міцкевича не було ніякої, окрім магнітиків, ніяких там гончарних виробів з портретом Міцкевича, не було ніякої ні тексту, ніяких буклетів про Міцкевича. Тому що, напевно, ми не усвідомили про по гэтаму чалавеку, які ён уклад унёс в нашу культуру і кім ён быў для нас. Ну, Костюшка, да, воевал, повстание, але там Речь Посполита. Вот. Ну, не, я кажу, что Міцкевич, ну я в іншому контексті кажу, як Андрей, что есть некие речи, які мы сами не усведомляем, и то, что на поверхне лежит, мы это не можем оценковать, и не совсем адекватно это все оцениваем. Вот. Ну и тому и про Міцкевича у нас ни в музеях, ни в навчальных программах, то есть да, польскомовный поэт и не больше того. Не, и что, я читаю Хартию, и чему у меня такая проблема, что Хартия вот подает такое вот смаженное, такое вот все придуманное белорусское, вот, а на самой справе придумывать ничего не треба, все белорусское, оно побач з нами. І навіть польськомовне, тут навіть не в мові справа, так отрималося в історії, що белорусов то на русскую, вот русификацией занимались, тут 2 веки полонизацией занимались, але люди, отримавши польскомовную эдукацию, они все равно были опонтанными белорусами. Вот. И это вот про этого Марцинкевича я, правда, сперечатися не буду, але я лічу, що все-таки були белорусами Марцинкевича. Так, ну теперь, да, Олені, значит, присвящаю эту песню Олені Верніковській, або докладнее Коровченко. На тихім березі далі, где гонкие сосны стояли, где с речкой зливается речка, узникло мое местечко. Тальку люблю я змалку, тут тихо пяе соловейка, и плача у полі жалейка. Навокал болот и лес, березы до самых небес, земля тут зусім небагата, до хаты тулилася хата. Тальку люблю я змалку, тут тихо пяе соловейка, и плача у полі жалейка.
любіў мястэчка і колас, і чулі паэтаў тут голас, лясы, дубровы, палеткі, і нават маленькія дзеткі. Тальку люблю я змалку, тут ціха пяе салавейка, і плача ў полі жалейка. Цымбалаў чароўныя гукі, што браў Жыновіч у рукі, ліліся над ціхай ракою і зычылі людзям спакою. Сыноў ты сваіх гадавала, у працы ты гартавала, і вольнаю птушкай па свеце твае разляцеліся дзеці. Тальку люблю я змалку, тут ціха пяе салавейка, і плача ў полі жалейка. Ну і гэта песня ў памяць аб вашай школе, аб талькаўскай школе, аб яе настаўніках, якія б яны не былі савецкія, антисавецкія ці яшчэ іншыя. Але вот аўтары гэтай песні Ларыса Тужак, яе муж Леонид Тужак, настаўнікі гэтай школы. Да, она завуж, так, савецкія людзі, але, разумееце, вот якія б не былі наіўнымі гэтыя словы, такими простыми. Але для мяне это вот сімвал таго часу, калі я тут быў, працаваў тут з дзецьмі трохі. І сімвал таго, што розныя людзі, розных поглядаў, все роўна да свайго месца маюць нейкае цепло, нейкую павагу. І гэты фэст талькаўскі, ён адбываўся на пачатку з нейкага узаемаразумення. То есть это быў гэта удзельнікі былі і школы, і настаўнікі школы, і дзеці школы. Это адбывалася ў клубе. То есть вельмі выдатная была ідэя, і на жаль, штучна нас раздзялілі, штучна. Я думаю, што людзі, якія сёння жывуць у Тальцы, таксама любяць гэтае месца. Яны шмат чаго не ведаюць. Яны не ездзяць у крамы, у акадэмкнігу, каб набыць эту ігуменскую шляхту. Нават я не магу яе набыць за гэты кошт. Разумееце? Але ад гэтага любові да свайго роднага краю не менш. І таму я ўдзячна, што Наталля знайшла эту Алену, якая... Бачыце, нічога дарма не прападае. Все роўна і скіндеры, і корзюкі, яны на сваіх месцах, хто праграміст, хто там біолог, хто яшчэ... Яны помняць аб сваёй малой радзіме, і нейкім бокам, нейкім чынам яны все-таки вернуцца сюды. У пошуках магіл, у пошуках, не ведаю, сваёй хаты. І дзякую Наталле, што магчымасць дала і мне даведацца з гэтымі мясцінамі. І, праўда, я быў і на Сарафінавай гары, і вандравалі, і калядавалі тут, і былі ў Суціні, размаўлялі з мясцовымі людзьмі, вельмі шляхетнымі, незвычайна, не такімі, як тут. Чыгуначнікі, ці хто яшчэ, правда, нейкія людзі такой, бачна, што выпраўкі інтэлігентнай. Розныя людзі, Арэшкавіч і Суцін, такія ўсе вёскі цікавыя. І не выпадкова, што столькі цікава адсюда людзей выйшла, такіх вядомых літаратараў, кампазітараў. І Колас не выпадкова сюды прыехаў. Карацей, да, это моя такая ностальгічная нотка была.
А Мельников, да, и он з этой песни, а где Андрусь? Он смеется заўсёды з этой песни. А по мне, разумеется, это целый мир. Вот эта песня, это целый мир. Вот где все, вот я сам таки прихотливый, и до поэзии, и до музыки, тому и сам мало я и придумываю. Алексей, так одно Что другому не не придумаю, заминает. все в огонь. Можна разумеется. сміятися над усім, я просто з тих, які сміються над усім, то Я вспоминаю, як ти сміявся з цієї пісні, коли був реальний Тужик і Леонід це грав на баяні. Але з радості І співав. коли і у мене це на відео засталося. Это для прокуратуры. Вот. Ну, не, ну для меня это наука велика, що треба бути вельми охайним для тих людей, ну, з якими побач. І, ну, життя вельми складане, і культура вельми разнастайна повсюль. І нельзя сприймати її за чисту монету. У кожним простим неким зігзагу може ховатися нечто вельми складане, і болюче, і складане, і вот. І, ну, мені тоді це було вже зрозуміло, тому що я тут працював і я відав цих людей більше. Не так все просто. І Ілля, до речі, напевно, відав. Да. Вот. Ну, одним словом, дякую, що ви приїхали. Після виступу на Куропатах стали заходити, дощ там були, моцний шов. Минулого года подали. Я зараз розглядаю, секундочку. Так, це вірші, які, ну, якби він не зовсім, ну, такі бардовські такі, хоча автор його Соколовою ж. А музику написала Тетяна Гриневич і Хоча эту песню запомнили дети, я раззвучил вот на День наставников, на День наставника с детьми. Сам я вельми так бликано так это помню, але песня, ну, я лічу добра, і я її хочу повіншувати наставників, які серед нас є. Ми всі по житті наставники, да, любимо когось вчити. Ось, тому це наше свято. Нечто доказувати, нечто. Поучись, потім получай. Да. Школьные веды спять до поры, веды ховаюцца ў лічбах і словах, веды найлепшыя нашай сябры, іх абучае для нас адмыслова. Дзынь-дзынь, школьны звонок, дзынь-дзынь, на пістунок, дзынь-дзынь, значыць вось-вось, вывучым новае штось. Веды ў падручніках і ў галаве, з іх паўстае навуковае мора, веды ў кампутарах дрэмлюць, але мы іх знаходзім на маніторах. Дзынь-дзынь, школьны звонок, дзынь-дзынь, на пістунок, дзынь-дзынь, значыць вось-вось, вывучым новае штось. Так пераходзячы з класа ў клас, класныя веды ў жыццё пераносім, час праляціць, не пазнаеце нас, мы за турботы вас перапросім. Дзынь-дзынь, школьны звонок, дзынь-дзынь, на пістунок, дзынь-дзынь, значыць вось-вось, вывучым новае штось. Школьный звонок, дзынь-дзынь, на пістунок, дзынь-дзынь, значыць вось-вось, вывучым новае штось.
Ну, такая лиричная песня, «Согнув больше». Я сам не чекав, що у його є така пісня. Але Тетяна Гриневич створала свої диски певне в огонь все. Так, это з легкої руки. Вона створала диски і, напевно, її не хапало. Так, вона, там дитячий альбом, ще ніяка назва була. Ее не хапало дитячих песен. Она брала песни от белорусской народной творчости, БНТ, фольклорные песни дитячие. Але, видать, хотела некие сучасные. И замовила «Сокола больше». У них был контакт праз интернет. И он в Америке живет, так, и она тут вот. І він, напевно, з легкою написав эту пісню. Але, ведаєте, там, може, недосконало, але от коли діти проспівали її, воно настільки миленько так прогучало, що без претензій на, ну, на некую вот, на школьный некий вот патріотизм. А? Да, ну, як добре, ну, як дитинок проспівав. Добре. Напевно. Ну там добре на задньому плані, коли та дзинь-дзинь, того чарки. Дзинь-дзинь, школьний дзвонок. Ні, ну ми використали, ні, ми не співали, ми використали дзвонок такий справний, ну, який там на пошту дзвонку. Ну, наприкінці, а так діти, правда, мило виглядає. Тобто, у Сокола больше видатний густ, музичний і образний, вот не отнять. Хотя песня не вельми досконалая в плане, там, не развернутый сюжет, да, але он эмоции передал ее. Ну, кому-то зрозуміти, як не работникам школи, да? Тому що нам не хватає таких пісень. Можна було ще сказати більш канцеляритам, работникам народної едукації. Да? Народної освіти. Да? Народної освіти, да. Вот, ну, нет, ну, просто реально в школах сегодня спевают абы что, вот, всякое, замежную эстраду, российскую эстраду, нема наших песен, правда. Ну все, дякую. Як дякую? Ні, почекайте. Як це Алексей, дякую? у вас папіра була одна. Знаю, вот. Он сказал, на кон дякую копить. На кон копить, на кон дякую, дякую больше не Всі, касается. ну що ти, серйозно. А аплодисменты могут быть. Вспомнить. По списку. Ладно, не будем. Ну, утка листопад мы хотели проспевать песню про Случину, да? Зелем. Але трохи позднее, може, правда, вспомним. Так, можно вот выключить? Ну выключите, как ну, сам Ти гляди Алексей не туди, там співає. Я не спеваю, да, ось я побег. больше лето куда-то. Грай. Я ебать его не знаю.